чому саме політологія? Дитинство цікавилось життям людей. Політика – це та сфера, яка досить важлива в житті кожного, тому політологією я вважаю це тією спеціальністю, де я можу реалізувати себе, свої певні мрії, бажання і взагалі спробувати вплинути на життя українців і України в цілому. Яка сфера політики? Ну, тут я довго не обирала. Це соціальна політика, це та сфера, де в майбутньому я себе бачу, де я хочу реалізувати себе, реалізувати свої ідеї і змінити в Україні цю сферу на краще. Ще під час навчання, навіть на першому курсі, ми мали безліч зустрічей з майбутніми працевдавцями в різних сферах – аналітичні, журналістські, державні, місцеві адміністрації. Тобто академія всіляко допомагає конектитись, якщо можна так сказати, з майбутніми працедавцями. І досить часто гості академії в майбутньому можуть виявитися твоїм потенціальним працедавцем. Це різноманітні дисципліни, починаючи від соціології, досить важливої сфери цієї мови. Зокрема, ми вивчаємо зараз англійську як професійну і польську як другу мову, етнополітика, історія політичних вчень, адже це важливо знати, як розвивалась, як еволюціонувала політика нашої держави і держав всього світу. Перш за все, це люди. Адже окрім викладачів, які є професіоналами своєї справи в різних сферах, також студентська спільнота – це надзвичайно розумні люди, які теж у нас кожен студент цікавиться різними направленнями. В нас в групі є ті, хто більше налаштований на економічний напрямок, хтось на соціальну політику, хтось в майбутньому хоче поступити на магістратуру, до прикладу, на міжнародні відносини, тобто люди. Дорога, річ – це знання, які нам дають. Це не просто сухі факти і все. Ні, ми маємо можливість практикуватись, як і на практиці, яку нам кожного року дають, так і в житті, на різних зустрічах. Третє, важко щось виокремити, напевно, це сукупність всіх цих справ, які ми там вивчаємо, коли йде конектися з різними людьми, то це дуже круто. І можливості, так, от третє, напевно, можливості, які дає нам академія. Якщо не політологія, то що? Напевно, я хотіла бути лікарем, але за певних життєвих умов я не змогла поступити і взагалі навчатись. Політологія – це друга спеціальність, де я хотіла працювати, де я хотіла реалізовувати себе. Окрім політології, я нічого в своєму житті більше не бачу, напевно. Бостроська академія – це стало єдиним місцем, де я дійсно побачила те, що можна себе тут реалізувати в професійній сфері, в науковій. Тобто тут надзвичайно розумні люди, надзвичайно велика саме наукова база. Академія дає можливості для розвитку себе як особистості, науковій сфері, як я говорила, в професійній, тобто академія стала для мене другим домом, якщо можна сказати, де можна реалізовувати себе.